Коли загинув батько Євгена, хлопчику було 2 роки. Зараз він у 2-му класі та займається тхеквондо. Я сам вирішив займатися тхеквондо. Я хочу захищати свою родину і сам себе. Мені показують прийоми, ми робимо розтяжки. Тренер Євгена Володимир Гаврилаш характеризує хлопчика як рішучого та відповідального. Останні 2 роки він в віковій категорії «Діти» здобув номінацію «Воїн року». Це не так вже і легко, це вибирається кращих з кращих. На даному етапі він поміняв вікову категорію, і ми готуємося до чемпіонату області, який відбудеться через тиждень. В майбутньому, в березні, ми плануємо їхати на чемпіонат України, найвищий рівень змагань в Україні. Я сподіваюся, покладаю на нього зусилля, сподіваюся, тато би був з ним дуже довольний. Мама хлопчика Наталя пригадує, як відбувались перші змагання сина. Думаю, лиш би не вдарила, лиш би не боліло, лиш би не плакала, лиш би все було добре. І кажу: Жені, ти якщо програєш, то нічого страшного. Ну, тобто ми не за перемогою прийшли, ми просто, щоб участь. Він мені каже: чого це я програю? Я не програю, я виграю обов'язково. Каже: мам, правда шкода, що мене тато не бачить. Все, я проривіла всі змагання. Сестра Євгена Настя – учениця 6-го класу. До 1-го класу дівчинка йшла без батька. Батько тільки писав заяву в 1-й клас, мама розказувала, а на збори то вже тільки мама приходила в чорній хустинці. Проявила себе як гарна, хороша дівчинка. Вона мала такий погляд засмучений, і от ці краплинки такі болю було видно в її очах і на протязі всього навчального періоду в початковій школі. Вона дівчинкою була старанною, ігривою такою, мала хороших подруг. На відміну від Жені, Настя пам'ятає батька дуже добре. Розповідає, що довіряла татові навіть більше, ніж мамі. Тато мене щось возив в садочок, забирав садочка, розказувала йому про своїх кавалерів. Та й був такий секрет. Тато завжди мене носив на руках. Я пам'ятаю, як ми їздили з ним на рибалку, як ми їздили на полонину. Наталя Безпалько показує останні фото чоловіка з дітьми. Фотографувались в той день, коли Петро поїхав на схід. А загинув чоловік тоді, коли у дочки був випускний у дитсадку. Він ще зранку мені зателефонував, ми йшли з Настею в перукарню, і вона така: ой, таточку, я така красуня, буду, зараз мені зачіску зроблять, там плаття, ми тобі фотографії зробимо, фотографії тобі скинемо. І я навіть з ними не поговорила, бо ми спішили, ми спізнювалися, і я кажу, я передзвоню вже, як ми з свята вийдемо. Коли свято закінчилось, я його набрала, це абонент був поза зоною. Настя така татова принцеса, така от, вона навіть мені розказала: мамо, от знаєш, тато мене любить, бо він каже, що я принцеса, а тебе ні, бо тобі не каже. Я вже кажу, ти вже кажи трохи, що я принцеса, а то дитина думає, що ти мене не любиш. Тобто все, що в неї зв'язано найкраще, це все тато. Вона навіть казала, я так на татка схожа, я в мене є вся в татка. Наталя розповідає, що не могла одразу признатись сину, що він більше не побачить батька. Його я годувала якимись такими казочками, що тато на роботі і тато приїде. Так пройшов місяць, пройшов 2-й, і кожен раз я відтерміновую, що тато буде. Я не пам'ятаю, але це вже минуло більше як 5 років, коли я приховувала, що тато не вернеться. Я вже не пам'ятаю, як я це сказала. Хоча він сприйняв, мабуть, спокійніше, ніж дорослий. Діти кажуть, що їхній тато найкращий, а дружина досі не знає, як жити без свого Петра. Тетяна Куліковська, Назар Вінтонюк, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.